Всім доброго вечора. Зразу питання, чути мене видно? Напишіть, будь ласка. А, видно. Спасибо, Діма. Спасибо. Так, ну що, якщо є питання, я чекаю від вас ваші питаннячка, якщо вони у вас є. Може по темі, може по білетам у когось є. Будь ласка. Сьогодні у нас тема велика на два уроки. Ну, цю тему треба пройти обов'язково, тому що це закон водія. Ви ж зараз розумієте, що закони треба знати, а у нас є водійські закони. Що нам можна, що нам не можна. От. Тому тема буде обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Да, вчора не сказав. Добрий вечір, хто до нас приєднується ще. Вчора забув сказати. Урок у нас іде 1,5 години. Ну, хочу зразу пробалакати, що є теми, які трошки будуть довшими. Ну, це минут на 15, на 20, не більше. Доброго. От. Ну, теми дуже великі і їх треба, ну, щоб було понятно, про що йдеться мова. Наприклад, регулювання дорожнього руху, от у нас буде 8-ма тема. Вона дуже велика. От. Артур пише питання. Питання було в бюлеті насчет трамваїв, що вони виділені пліткою або розміткою. В житті я такого зустрічав мало. Ну, в житті воно так є. Вимощення у нас, воно є, але воно таке, що його вимощенням то назвати важко. Воно є. А з розміткою взагалі біда. Ну, зараз хоч трошки вже і розмітку зробили нормально. От. Так от, по поводу 8-ї теми, це регулювання дорожнього руху. Там будемо вивчати дорожні знаки, дорожню розмітку, дорожнє обладнання, світлофори і регулювальника. Тема дуже здорова, там не одна тема, там їх три, вони всі докупи. От. І там уроки будуть трохи довше, ніж 1,5 години. Так що, якщо що, ну, не ображайтесь уже. Треба не просто вам розказати про знаки, а ще й як вони стоять, як на них реагувати і так далі. Так, ну що, якщо більш питань нема, давайте почнемо. Тема здорова. А хочеться ще вас трошки опитати в кінці. Це, звісно, теж не біжать. Це сволочі з мого характеру, чесно кажу. От спеціально трошки оставляю время, ну, часу в кінці уроку, щоб вас опитати. І зразу видно, хто вивчав білети, а хто не вивчав білети. Так, ладно, пішли. Так, тема занять у нас на екрані. Ось вона. От. І зразу почнемо з самого-самого початку. Водій механічного транспортного засобу повинен мати при собі, мається на увазі, під час керування автомобілем. Посвідчення на право керування транспортним засобом – це те, що ми називаємо, відповідної категорії, це те, що ми називаємо права у простонароді. Далі, реєстраційний документ на транспортний засіб – це в простонароді технічний паспорт. Далі, чинний страховий поліс. Чинний страховий поліс повинен бути у вас з собою. Зараз він видається в електронному вигляді. Ну, а хто хоче, той може спитати у них, вони розпечатують у бумажному. У мене, наприклад, у бумажному вигляді. Я не дуже довіряю всім цим інтернету і так далі, зв'язкам. Тому він у мене повинен знаходитися в машині. Далі, у разі встановлення проблискових маячків та спецсигналів, дозвіл виданий уповноваженим органом Міністерства внутрішніх справ. У разі встановлення знака водій з інвалідністю, документ, що підтверджує інвалідність водія або пасажира. Це якщо ви наклеїте наклейку «інвалід» за кермом.
Так, ну пішли з самого початку. Посвідчення водія мають отакий вигляд. Оце всі посвідчення, які діють на території нашої України. Саме верхні посвідчення, там, де ще там у СССР написано, вони ще діють, вони діють. Вони видавалися Греції коли, але вони ще діють. Виїхати за кордон з таким посвідченням не можна, але по території України рухатися можна. Під ним ламіновані права. Це ті права, які видавалися у кінці 90-х, початку 2000-х. Далі, в початку 2000-х видавалися це рожеві такі права. І зараз видають такі блакитні. Вони більш по зразку з європейськими зараз. Ну, і ті робочі, вони ті ходять у ходу. Далі, технічний паспорт. Вигляд має отакий. Ну, це зразок. Зразок, бачите? Ну і страховий поліс. Раніше він мав отакий вигляд. Спеціальна бумага, вона з водяними знаками була, все таке. А зараз виглядає як обична бумажка. Тільки там є спеціальний оцей знак для сканування. Тобто, якщо поліцейський вас зупиняє, він зразу бере під носа телефон, сканує. І йому зразу видається інформація, чинний це поліс чи не чинний. Чи є це ця страхова компанія, вона має видавати чи не має права видавати полісі. Далі, якщо встановлені проблискові маячки, я зразу хочу сказати, можна встановлювати оранжевого кольору маячок, а можна синього. Синього дуже важко взяти дозвіл, але можна. Виглядає він отак. Червоного кольору дозвіл взяти не можна. Їх штучно видають тільки на спецмашини. От. І далі, якщо за кермом водій або пасажир з інвалідністю, повинно мати посвідчення інваліда. Ну, тут, наприклад, війни, тут може бути не війни, може бути он, за станом здоров'я, інвалід і так далі. Далі, водій має право передавати свій транспортний засіб в користування іншому водію, іншій людині. Але для того, щоб передати свій транспортний засіб, водій повинен убедитися, що в нього є посвідчення водія відповідної категорії, тому кому ви передаєте. А також передати йому реєстраційний документ на цей транспортний засіб і страховий поліс. Передавати можна у своїй присутності, а можна і просто передати документи на цей транспортний засіб, тобто технічний паспорт і ключі. Раніше отак їздити нельзя було. Якщо вас зупиняв поліцейський, тоді гаїшник, інспектор ГАІ, він вимагав обов'язково документ на право суцільного користування, тобто довірку. Зараз наша країна сказала, що ми довіряємо людині. Якщо людина їде під одною фамілією, а машина на другій фамілії, то це і у нього є технічний паспорт, то він її не вкрав. От. Він її не вкрав і він їздив на законних основах. Ну, пішли далі. Передаємо транспортний засіб, віддавши ключі, технічний паспорт, чинний страховий поліс. Також, я ж кажу, можна передавати у своїй присутності. Ну, це більш частіше зустрічаючийся вид, коли ось у нас багато в групі дівчат, да? Дівчата, готуйтеся, отримайте водійське посвідчення, і вже почнеться якась гулянка, п'янка, ви не встигли ще на поріг зайти, а чоловік уже тяп рюмочку, все, ти за кермом. І вам прийдеться його вести додому в хорошому стані. От. Ну, буває от такому, наприклад. О, ну це шутка, підемо далі. Перед виїздом водій зобов'язаний перевірити технічний стан транспортного засобу, тобто провести контрольний огляд автомобіля перед виїздом. Зараз я про це окремо розповім. Провірити комплектність транспортного засобу, щоб в транспортному засобі обов'язково були знаки аварійної зупинки, аптечка або вогнегасник.
Далі перевірити правильність кріплення вантажу. Якщо ми ставимо багажник на кришу нашого легкового автомобілю і на цей багажник навантажуємо якийсь вантаж, то ми його повинні добре закріпити. І ну, обично, як коли ми це робимо? Не тоді, коли зараз поплигнули, машини поїхали. Звечора кріпимо вантаж, який закріпляємо. Після додому відпочили. Зранку пораніше піднялися, пішли на стоянку. І отут треба обов'язково перевірити кріплення вантажу. Воно може розслабнути. Припади температури. День, ніч, ранок, вони різні. Від цього дроти, якими ми кріпимо, можуть розслабитися. І кріплення перед тим, як поїхати, треба обов'язково перевірити кріплення вантажу. Вантаж не повинен рухатися ні вперед-назад, ні праворуч, ліворуч. Цього бути не може, не повинно. І останнє, це вже рекомендація від автошколи, обов'язково мати з собою буксирувальний дріт, ну і гроші. Тобто без грошей виїжджати на дорогу взагалі не рекомендуємо. А буксувальний дріт, він невеличкий, він багато місця в багажнику не займає. Він повинен бути. Бо, не дай Бог, щось станеться, людина, може, вас і відтягнула б кудись, а дроту в неї нема, а от у вас є. Так, тепер почнемо з самого початку. Перевірити технічний стан, тобто робити контрольний огляд автомобілю. Що це значить? Давайте трошки зупинимось на цьому. Значить, ребята. Тепер слухайте уважно. Ви з утра приходите на стоянку, де стоїть ваша машина. Що ви повинні зробити саме перше? Саме перше, що ви повинні зробити? Це обійти свою машину по колу і подивитися. Подивитися. Не сталося якось за ніч вміятин, подряпин, розбитих ліхтариків, фар. А також, якщо на колесах стоять ковпаки, то ковпаків також. Всяке може бути. Може, навіть скло розбите, може, дзеркало бути розбите. Обійшли, подивилися, не відкриваючи ще ваш. Якщо щось є, зразу до охорони, за шкірку їх дивись. Машину заїхала нормально, воно ж буде видно, скельця валяються під низом і все таке. От. Якщо це подряпано, то подряпано. У них камери стоять, вони все подивляться, глянуть, хто що, знайдуть того, хто винен. Того, хто винен. Далі, коли ви будете оглядати, зверніть увагу на колеса. Я не кажу так, як от у нас на малюнку, який я вам переключив останній, що ви з манометром повинні кожне колесо, хоча вправила дорожню руку, це є. Є, але зараз цього не треба. Ну, по-перше, обично зараз водії насоси, ті, що ми качали руками отак чи ногами, їх уже ніхто не купляє. Легше купити електричний насос. Він невеличкий, компактненький, такий, його за спинку сидіння заднього спинку відкидуєш, туди склад кладеш, йому там місця багато не треба. От. Якщо вже зовсім спустило колесо, ну, коли заведете машину, те саме, візьмете компресор, підкачаєте. Біля кожної стоянки, виїжджаєш із стоянки, а на деяких і на самій стоянки є шиномонтаж. Доїхати до шиномонтажу, от накачано, на цьому накаченому колесі, вам хватить. А там далі Вася або Петя одремонтує. Це понятно. Далі. Ви обійшли машину, подивилися, все гаразд. Колеса нормально, все гаразд. Відкриваєте машину. Далі. Відкриваєте капот. Там така ручка, коли сідаєш за кермолі з лівої сторони. Відкриваєш капота, піднімаєш його. Що треба перевірити? Ми перевіряємо рівень охолоджуючої рідини, рівень мастила у моторі, рівень тормозної рідини у тормозному бачку. Оце три цілі, які ми перевіряємо під капотом. Ще одна ціль. Це раз у дві неділі літом, раз у місяць взимку.
Ми відкручуємо на акумуляторній батареї кришечки, там ну, 50 копійок взяли, так відкрутили їх, вони легко з руки. Тихенько хитнули машинку і подивилися туди в дірочку. Там видно рідина, вона повинна покривати дно. Там невелика, там десь 4 сантиметри всього глибина. Тобто оком видно буде, 4-5. Оця рідина повинна покривати дно не більше, ніж на 0,5-0,7 мм, тобто до сантиметру. Якщо рідини нема, то ми доливаємо туди дистильовану воду. Дистильована вода купляється або в автомагазині, або в аптеці. Ну, в автомагазинах вона копійки стоїть, в аптеках дорожче. От. Доливаємо таким чином, щоб не зробити більше. Якщо зробити більше, вона буде кипіти, википати, і потім, подивитись, весь акумулятор буде білий від такої корозії. І оця корозія, вона потім з часом виїдає кріплення цього акумулятора. Понятно? Тобто переливати не треба туди, краще не долити. Це самостійно можна зробити кожному. Тепер при перевірці цього всього, ну давайте буду показувати далі, і далі ми підемо по порядку, як кажуть. От, провіряємо рівень охолоджуючої рідини, якщо маленький, доливаємо. У нас обично на машинах, ну це дуже старенька машина, показано куди доливається. А обично у нас, якщо на машинах, то стоять розширювальні бачки. Він по ходу машини з лівої сторони стоїть такий здоровенький, жовтенький обично. От. І там є рисочки максимума і мінімума. Значить, охолоджувача рідина буває або тасол, або антифриз. Ну, вода, це ми так написали, це ну зараз ніхто воду не лє. Чому? Тому що у двигуні зв'язано декілька металів, і ці метали дуже дають сильний окис. І цим окисом забиваються соти радіатору. Тому воду не льють. Вода дуже сильний розбавлювач, він сильно розщепляє метали і дуже окисляє. І цією грязюкою забиває радіатор. От. Тому обично користуються або тасолом, або антифризом. Ну, наші чомусь вважають, я пам'ятаю, в початку 90-х пішло таке мнення, ну, типа крутих пацанів, що антифриз, він шкідливий для людини. Тобто, коли він іспаряється, ці пари, вони шкідливі. Ну, не знаю, правда це, неправда. Тобто, підтверджень ніяких не було, але і ніхто не казав, що це неправда. От. Ну, наші чому-то льють тасол. Оце червоний, це тасол. Антифриз він жовтий, жовтенький такий. Далі. Перевірка рівня мастила у двигуні. Мастила бувають також мінеральні, напівсинтетичні і синтетика. Саме краще мастило вважається синтетичним. Мінеральне мастило взагалі у нашій водії, навіть, по-моєму, вже і в Жигулі не льють. Тому що рівень якості цього мастила дуже-дуже низький. От. Мінеральний, я взагалі не знаю, до чого його льють, може в газелі льють ще. От. Але обично їздять на півсинтетиці. Вона недорога, ну така дуже дорога, ну і більш-менш така нормальна. Але для двигунів, звісно, краще синтетику. Ну, якщо у вас старенька машинка, то її туди, і вона підтікає десь в мастило з двигуна, то туди синтетику лити не треба. Дуже дорого. Якщо машина свіженька, новенька, то, звісно, краще туди синтетичне мастило лити. Набагато краще двигун працює і довше. Далі. Перед виїздом обов'язково перевірити комплектність транспортного засобу. Дивіться, отут я на малюнках показав домкрати. Домкрат – це приспособа, яку нам дає завод-виробник оцього ізділля. Тобто машина – це ізділля. От. Завод-виробник дає нам домкрат.
А також дає балонний ключ. Балонний ключ – це той ключ, яким відключують балони. Колесо автомобіля – це ми його так називаємо колесо. А по-научному – це балон. І балонний ключ має отакий вигляд. Може бути таким, може бути таким. Він іде штатно із машиною, і коли ви купуєте машину, навіть беушну, оце воно іде штатно, як домкрат, так і ключ. Все остальне ви купуєте самостійно і слідите за цим самостійно. Остальне – це аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Це те, що повинно бути обов'язково. Ну, зараз проще, його або в магазині, або на базарі приходиш, а там уже така, або сумочка, або такий чемоданчик невеличкий, воно компактненько. Відкриваєш чемоданчик, там і аптечка, і вогнегасник, і знак аварійної зупинки, або сумочку, так само. Так, а якщо сумочку, так в сумочці ще місце є для домкрату. От. Для домкрату, для балонного ключа, туди ще можна поставити його. Але, дивіться, в ваші обов'язки входить, що, по-перше, перезаряджати вогнегасник через рік, через півтора. Вогнегасник треба перезаряджати. У нас є такі фірми, які перезаряджають вогнегасники. От. Далі, аптечка. Ви ж розумієте, що ліки, вони мають свій срок давності. І якщо вони проходять цей срок давності, їх треба замінити. Там є перелік. І в цьому переліку написано, що повинно бути в аптеці. І ви подивилися, ага, ліки, оці просрочені, відставили їх, зайшли в аптеку, купили і поклали обратно туди, щоб вони у вас були. От. Від автошколи рекомендація мати буксирувальний дріт. Дріт виглядає таким чином, це для легкових автомобілів, його хватає от так. По саме не хочу, для всіх автомобілів його хватає. Ну, якщо, звісно, важкі дуже машини, там джипи, там ще щось, є такі здорові джипи, типу Toyota Tundra, звісно, такого дроту мало. Там є такий самий, тільки він ширше і такий дебеліший. От. Він, бачите, такого жовто-помаранчевого кольору. Для чого? Це світоповертальний матеріал. Для того, щоб на нього не чіпляти прапорці червоні, його вже зразу зробили із світлоповертального матеріалу. Тобто вночі він буде ярко-ярко світитися. От так. Далі. Вантаж. Перевірте надійність кріплення вантажу. Отут на першому малюнку я показав, як вантаж повинен кріпитися, так, щоб він не мав змоги рухатися. І на другому малюнку показав, що може бути такий скручений, наприклад, лист металу. Ви його скрутили, стреченою пленкою обмотали і причепили його таким чином, щоб він менше всього парусив. Тобто не складав собі паруса. Тобто дірка на дірку. Тобто вітер через нього продуває, його, ну, це також дуже частенько прийдеться зупинятися і дивитися, щоб він не від'їжджав назад по ходу руху. Щоб його вітром туди не штовхало. Ну, і гроші, понятне діло. Далі пішли. Під час руху. Стежити за дорожньою обстановкою, стеження за кріпленням вантажу, стежити за технічним станом транспортного засобу, не забруднювати проїзну частину та смугу відведення автодоріг, не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху, повідомляти дорожньо-експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Ну, наприклад, побачили відкритий люк. У нас люки, ви знаєте, на дорозі. Зателефонували. У них є гаряча лінія, там, якщо що, зателефонували, сказали, так і так, в такому-такому місці відкритий люк. Вони виїжджають, не прямо там тої ж миті, там, чи через годину, але в течені суток вони приїдуть. За добу вони обов'язково приїдуть і закриють цей люк. Бо вони знають, що якщо хтось попаде в цей люк, то їм прийдеться відшкодувати великі гроші за ремонт цієї машини. Не вчиняти дій, внаслідок яких може бути пошкоджено автомобільні дороги та їх складові. Чесно сказати, я навіть не знаю, що можна вчинити. Ну, я розумію, що можна спиляти знак там, або світлофор, взяти ножовку і відпиляти. Он на ХТЗ на початку 2000-х ні одного знаку не було, ті самі бомжі покрали, тому що знаки були радянські, вони алюмінієві були. І оці всі знаки, це трикутники усі, їх покрали. Десь
Та ніяких, мабуть, не було. Потім поставили залізні, так ще й почали те саме, якщо хтось врізався у знак і поклав трубу цю, на якому держиться знак, так вони трубу відрізали. Зрізали, отдавали, таскали на те саме. Ну і останнє, користуватися засобами пасивної безпеки. Тобто це підголовники і ремені безпеки. Ну давайте все спочатку, Стежити за дорожньою обстановкою. Ви ж саме знаєте, якщо десь трошки отака обстановочка, да? У нас таке частенько буває зараз, от, машин багатенько. Якщо чуть-чуть гаву впіймав, зразу бах отаке. І все. Чуть-чуть і є контакт. Далі. Стежити за кріпленням вантажу. Це я спеціально знайшов таку картинку, щоб показати, як перевозити вантаж не можна. Нізя. Далі. Стежити за технічним станом транспортного засобу. Ну, оце автомобіль Жигулі. ВАЗ-2107. Діло в тому, що тут конструктивно, це загрівся мотор. Загрівся мотор, це його потушило, це біле, це порошок від вогнегасника. Тут, оце бачите, дроти такі товстенькі. Це переривач-розподільник. А під ним, отут нижче, таке кругеньке, це паливний насос. І отут трубочки, ці шланочки, які від паливного насосу йдуть і до паливного, вони з часом пересихають. І буває так, що появляється дірка і струя б'є по цим дротам. А по дротам проходить висока напруга. На свічу запалювання. От. І, звісно, виходить таке горіння під капотом. Ця людина зупинилася, у неї був вогнегасник робочий і потушила. Так що це нормально. Звісно, для того, щоб цього не було, такого не сильно вигорало, треба, щоб була чистота під капотом. Ну, отак, звісно, це, звісно, я загнув. Це показано новий автомобіль. Двигун, бачите, зовсім новенький, там на ньому ні крапельки, ні нема нічого. Це, звісно, ідеально, але такого добитися дуже важко. Особливо, якщо старенька машинка, але добитися того, щоб там було чистенько і не було нагажено мастилами там, з грязюкою, цього можна добитися. Далі. Не забруднювати проїзну частину та смугу відведення доріг. Проїзна частина, тут понятно, що таке смуга відведення доріг. Бачили у нас, як дороги йдуть. Ну тут загорожує дорога, все таке, звісно, красиво, але насамперед, як у нас за містом йде дорога? Дорога, далі йде узбіччя і якісь дерева просаджені обично. Ну, трошки узбіччя і далі дерева кущики, і з дороги йде такий спуск униз. Униз такий ярочок, да, і далі посадка. Ну, як обично у нас. Так оце смуга відведення доріг, оце смуга, яка йде поруч з дорогою тільки внизу. Оце спеціальна смуга відведення автодоріг. От її теж забруднювати не можна. Далі. Не створювати своїми діями загрози безпеці дорожнього руху. Ну тут на перших двох малюночках я показав, що там хтось когось обігнав, підрізав, там виїхав на обгін, а там зустрічна машина, і він влазить між вами, та ще влазить таким чином, що час ще й вас зачепить. Тобто, понятно, це так малюнок, останній малюнок, це так, шутка, такого вже нема, звісно. От. Повідомляти по дорожнім експлуатаційним організаціям про виявлені факти створення перешкод для дорожнього руху. Ну, ви бачите, який асфальт піднявся. Це від того, що він дуже сильно нагрівся і дуже великі вантажівки з дуже великим вантажем проїхали. Оце так асфальт викручується. Ну, фактори, які впливають на безпеку руху, це потім почитайте самостійно. Далі. Не вчиняти дій, внаслідок яких може бути пошкоджено автомобільні дороги та їх складові. Що хочу сказати? Це не від того, що фура важка проламала асфальт, а від того, що під асфальтом є створено штучні води підземні, які вимили. Товщина, бачите, яка асфальтового полотна, товста. Легковий автомобіль проїжджав спокійно. Вантажівка важкіша,
І от таке вчинилося. Ну, насамперед може бути отак. Тобто, ну, фішок таких, звісно, немає, а от знаки можна поваляти, якщо трошки чогось не замітив. Ну і останнє, що користуватися засобами пасивної безпеки. Підголовники і ремені безпеки. Чому підголовники являються засобами пасивної безпеки? Тому що якщо у вас хтось врізається ззаду, то у водія пасажирів ламаються шийні позвонки, якщо нема підголовника. Якщо нема підголовника, у водія і пасажирів ламаються шийні позвонки. Тому користуватися ними не треба. Вони є, хай будуть. Вони стоять, вони не мішають. Далі пішли. Дозволяється не пристібатися водіям і пасажирам з інвалідністю в населених пунктах, а також поліції, медикам, пожежникам і пасажирам таксі. Вважається, що таксі – це небезпечний транспорт. Це безпечний транспорт. Раніше можна було не пристібатися інструкторам, але зараз це правило прибрали. Інструктори також пристібуються. Далі, під час руху на мотоциклі або мопеді бути в застебнутому мотошоломі і не перевозити пасажирів без застебнутих мотошоломів. Це так, як і ремінь безпеки. Мотошолом на мотоциклі. Підемо далі. Якщо нас зупинила поліція, що ми зобов'язані? Пред'явити на вимогу поліцейського посвідчення на право керування. Так, а також реєстраційний документ на транспортний засіб, тобто права і технічний паспорт. Далі, друге, дати можливість перевірити номери агрегатів. Ну, таке є. Дати можливість перевірити комплектність транспортного засобу. Тобто зараз поліцейський може зупинитись, сказати, будь ласка, покажіть мені аптечку, вогнегасник, знак аварійної зупинки. Є у вас він? І ви повинні показати, що вони у вас є. І останнє, дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав. Про це я розповім дуже серйозно, тому що це дуже серйозна тема, для того, щоб ви розуміли, що це значить. Підемо з самого початку. Нас зупинила поліція. Ми повинні зупинитися туди, куди вкаже поліцейський. Ми зупиняємося, включаємо аварійну сигналізацію. Обов'язково виключаємо передачу і можемо заглушити двигун, можемо не заглушити. Ну, обично глушити двигун. Тепер далі. Виходити до поліцейського або не виходити ніде у правилах дорожнього руху не сказано, що ми обов'язково повинні зупинитися і бігти йому на зустріч. Ні. Можемо вийти, можемо не виходити. Поліцейський сам підходить до нас. От. І на вимогу поліцейського ми повинні йому дати водійське посвідчення, а також технічний паспорт. Далі. Дати можливість перевірити номери агрегатів. Розказую, це вас зупиняє поліцейський, каже, будь ласка, відкрити капота. Можете не виходити, відкрити капота, я хочу звірити номери кузова і двигуна. Бо у нас тут саме є розпорядка прийшла, треба перевірити. Будь ласка, ви дьорнули йому за ручку, він відкрив сам капота, дзеркальцем подивився номер, так звірив, що це у нього такого номера нема. Все, він сам закриває капот, каже, будь ласка, щасливої дороги. А це перевірити номери агрегатів. Далі перевірити комплектність транспортного засобу. Аптечка, вогнегасник, знак аварійної зупинки, це все повинно бути. Ну тут, звісно, він виложив все, що тільки можна. Ну, по-перше, я не знаю, в Європі возити з собою ключі, та його ж оштрафують зразу, тільки він ключами щось почне робити, його зразу оштрафують. Він не має права нічого навіть доторкатися до машини ключом. От. Ну, це так. А в нас, я не знаю, ну, зараз ніхто не возить ключі, тому що, а навіщо? Якщо на кожному перехресті читай автосервіс, СТО, воно не потрібно. Обично людина возить балонний ключ, домкрат, ну, з собою пласкогубці можуть возити і відкрутку. Все.
Оце все, що може з ключів бути. Ну, може, якийсь шестигранник там дзеркальце підтягнуть, бо вони дзеркала розбалтуються, і все. Так, далі. Дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав. Отут ми трохи більше з вами побалакаємо. Чому? Тому що це дуже-дуже серйозно. От. Давайте так. Я зараз розповім. Значить, як проходить огляд транспортного засобу? Повинен проходити. По-перше, поліцейський, який вас зупинив, він має повинен мати доручення, видане прокуратурою або суддею на огляд вашого транспортного засобу. Тільки так. Я, наскільки я знаю, у нас ні одного такого доручення, аби як не видавалося. Аби як. Тільки якщо це дійсно якийсь кримінал там і так далі. Ну ви ж нормальні у мене, ви нормальні. От. Тепер, далі, що далі повинен зробити поліцейський? Він повинен показати, що у нас є розпорядження на зупинку і огляд вашого автомобіля. Хорошо, нема питання. Після цього він повинен достати протокол огляду і заповнити, написати вашу фамілію, ім'я та по батькові. Ну, переписати дані з технічного паспорту і дані з ваших водійського посвідчення. Після цього він повинен зупинити двох водіїв. Не менше двох водіїв зупинити. Вони бачать. Там от у нас люди якісь ходять тут такі самі, давайте ми їх возьмемо, щоб не зупиняти водіїв, не відволікати від їх. Ні. Оцього робити не можна. Оце ті, що ходять, оце підставні їхні. Оце їхні підставні. Ви зразу йому кажете, не треба, по законодавству положено вам зупинити автомобілі, будь ласка, зупиняйте. Будь ласка, зупиняйте. Він зупиняє двох водіїв, переписує, повинен внести в протокол огляду дані цих водіїв. Обов'язково. Поки ви це все балакаєте, машина повинна бути на сигналізації. Тобто ви вийшли, пік, закрили машину, щоб ніхто, особливо ті, що там ото ходять, до неї навіть не підходили. Якщо ви будете потихеньку придивлятися, то ви подивитесь, як вони будуть до неї лізти. Чому? Тому що це якась підстава. Яка я зараз розповім. От. Записав дані. Ви також, якщо можна, або на диктофон, або собі ручкою запишіть дані оцих водіїв, яких він зупинив. Дані цього поліцейського, хто він такий, фамілія, ім'я, по батькові, звання його, який підрозділ, до якого району він належить, або місто. Понятно? Оце все ви собі повинні записати. Після цього починається огляд. Ніякий поліцейський не має права ковирятися у вас у машині. Ніхто. Ваша машина – це приватна власність. Ніхто не має права навіть зараз в ній лазити і ковирятися. Навіть на блокпостах в машинах не ковиряються. Вони можуть спитати, будь ласка, відчиніть багажник, покажіть, що ви перевозите. Ви вийшли, відкрили багажник отак, він стоїть подаль. Він не підходить туди, не лізе, не ковиряється. І він знає, що цього робити не можна. Він подивився. Він може сказати, будь ласка, підніміть там оце тряпка якась, що там накрито у вас. Ви не автомат там везете. Ви підняли, подивили, показали, що там обичний балонний ключ лежить. І домкрат, наприклад. Все, хорошо, закривайте, будь ласка, щасливої дороги. Понятно, да? От. Що у вас в бардачку? Ви знімаєте з сигналізації, відкриваєте праву дверю вашого автомобіля, сідаєте, відкриваєте бардачок. Якщо глибокий, вигрібаєте на кришку бардачка те, що у вас в бардачку, показуєте, що у вас немає нічого забороненого. Патронів нема, наркотиків нема, все. Остальне все можете перевозити. Ну, стакан, ніж, сало кусочок, шутка. Все, все. Загребли обратно бардачок назад, закрили, виходите, пік. Що у вас на задньому сидінні? Зняли сигналізацію, дивіться, щоб з того боку ніхто не ходив. Тихенько відкриє двері, кине туди патронів, жменю ззаду. І прикриє далі двері. Вже не відчешетесь, чесно кажу. Вже ви не відкараскаєтесь. 5 років.
до 5 років. Понятно? Чому я сказав на сигналізацію? Відкрили, витягнули дві сумки, це ваші насильні речі. Тобто ви їдете на дачу, з собою взяли якісь речі собі дитині. За дитину їдете до тещі там, або до свекрухи. Показали дві сумки, ага, з речами. Що в сумках, речі, дитячі мої. Покажіть. Витягнули, показали їм. Можете труси йому на голову нав'язати, якщо воно таке, ну, дуркувате, не розуміє, що воно не хоче дивитися, що таке. Все, молодці. Показали, все назад запихнули, поставили на місце, закрили. Що в багажнику? Підходимо до багажника, знімаємо сигналізацію, відкриваємо кришку багажника. Там ще дві сумки з чим? З продуктами і з якимись там речами, ну, столовими речами, там миски, там тарілки якісь, да? Витягнули так дві сумки. Далі пустий багажник, там може запасне колесо валятися. Закрили, пік. Показали, що це продукти, що оце тарілки, вилки, ножі, там все таке. Понятно? Понятно. Далі, що у вас в тунелі запасного колеса? Під машину підсовуєте, відкриваєте багажник обратно, піднімаєте кришку, показуєте, що там в тунелі запасного колеса стоїть балон газовий і взяти якісь тряпочки запихані, маленькі. Скаже, що там в тряпочках, витягнули тряпочку, так витрусили, опять поставили, положили тряпочку, щоб він там не торохтів, наприклад. Все, закрили обратно, цю кришечку накрили, все. Сумки на місце, закрили пік. Отак проходить повинен огляд. Я чому це знаю добре, я поясню. Колись не дуже так давно була у нас таке спецпідрозділ «Беркут» в Харкові. Так от вони обично кришували наркотрафік, наркопродавців оцих всіх. От, і вони за кимось гналися. Із наркоманів, а ті десь втекли, а видать по цвіту машина підійшла. І вони, а я спокійно собі їхав, вони дивлюсь, летять, доганяють мене, обганяють і підрізають. Ну я зупиняюсь, я вже зрозумів, що це буде. Вони ще там, ну, далеченько так приїхали, сильно летіли. Я зупинився, вийшов, виключив на сигналізацію, руки на кришу поставив зразу. Ребят, я не сопротивляюсь. Бо вони любителі витягнуть водія мордою в асфальт. Понятно, що при цьому все, що можна порвати на тобі. І ти вже не услідиш, що там у машині, що там твориться. От. А я вже став, все. Вони підлітають, машину смик, а вона закрита. А тут я стою. І вдарити не вдариш, я ж не трогаю нікого. Я говорю, ні, це не сопротивляюсь. Не сопротивляюсь. Будь ласка, що, чому річ? Він мені починає, ва, там капітан такий, ва, ти знаєш, ля-ля-ля. Я говорю, нічого не знаю. Ви хочете, відкриє машину, ми проведемо огляд. Я говорю, огляд? У вас є законні підстави на проведення огляду? Покажи мені. Підстава виписана суддею або прокурором. Є? Нема. Будь ласка. Дорогу. Він, я зараз по почкам получиш, умний сильно. Я говорю, да. Я зараз виключу поліцію. Я зараз виключу поліцію, тоді міліцію. Викликай. Дзвоню, викликаю. Приїжджає наряд поліції. Міліції тоді. Приїхали два, один отакий худенький лейтенантик, а водій там навіть не виходив. Ви викликали нас? Я говорю, я викликав. А в чому річ? Я кажу, люди озброєні, у формі, яку можна купити на Благовіщенському базарі недорого, налетіли і порушуючи все законодавство, хочуть у мене робити обшук, на якої не маючи підстав. Ну я зараз пішов, балакав, підходив, я зараз старшого визову, бо щось не виходить. Визвав старшого, приїхав старший, пішов зразу до них, там з ними щось перебалакав, ви тут, я говорю, викликав. Я зафіксую цей виклик. Надо, я напишу заяву про цей виклик, що це люди, які озброєні, угрожають мені, хочуть провести обшук в моєму машині. Без всяких підстав. Нема у них підстав. Нема у них документів, які можуть давати такі підстави. Ну, я не знаю, ви тут саме рішуєте. Я говорю, ні, так не піде. Коротше, цей спетляв. Старший спетляв, а ті стоять на тому боці. Це опять капітан питає, на що? Я говорю, значить так, стоп.
Ти, Харю, хочеш вдарити? Лучше зразу вбий. Бо я тебе потім знайду. Я тебе знайду обов'язково. Ну, я іноді буваю на крыша, коли падає, планка, я дурний становлюся, тоді вже страшне може бути. Вже так, не таке, але тоді ще таки дуркуватий був. Я говорю, лучше зразу вбий. Він, ти дурний, я говорю, да, ти навіть не знаєш наскільки. Вот. Ну, по почкам все равно раз получил. Короче, качели были, качели. Понимаете, если бы я его открыл, кто сыпанул бы, або наркотики, або патроны. Это их стандартно. Потом от 3 до 5 тысяч гривен. Ну, тогда еще было. Потом цена у них планка поднялась. Вот. Вот так они вымогали из людей гроши. Просто вымогали гроши. Заробляли. Вот. Я потом позвонив товаришу, слава Богу, товариш, це мій армійський товариш. Він тоді був полковником СБУ у нас в Харкові. Він позвонив, я йому позвонив, каже, продержися минут 15. Минут через 15-20 під'їхав мікроавтобус, вискочили хлопці з надписом спецназ СБУ. Поклали морду в землю цих беркутят. В наручники скрутили їх туди в машину і більше їх і не бачив. А мені сказали, їжджай. І я поїхав. Так це хорошо, що в мене такі друзі. Ну не усі ж є такі друзі. Ви розумієте? А безпреділ є. От безпреділу бути не може на дорозі. Понимаєте? Тому ви повинні знати свої права як водії. Ви не просто якесь бидло, ви люди. І на дорозі ви такі самі, навіть вище, ніж той поліцейський, який буде вас зупиняти. Понятно? Тому що ви знаєте свої права і обов'язки знаєте, будете знати. От. А я хочу, щоб ви знали, обов'язково. От. Щоб не попадали в такі от кумедні ситуації. Зараз, звісно, такого сильного може і немає, бо, по-перше, Беркут прибрали. Він зовсім як підрозділ, він не подібний, він нічого не робив. Він свої речі не виконував. Те, що він повинен був виконувати. А кришувати наркотрафік, так там ще другі кришують. Ради Бога. От. А ми повинні знати, як себе. Оце таким чином повинен проводитися огляд вашого автомобіля. Ніяк по-другому. Повірте мені. Обов'язково свідки тільки зупинені. Не оці, що ходять. Оце, що ходять, це переодягнуті поліцейські, які потім будуть свідчити проти вас. Понятно? А вони можуть потім свідчити. Тому що я ж кажу, це добре, якщо у вас в машині стоїть відеорегістратор, який знімає те, що там твориться, те, що в машині. А якщо їх ще декілька, то взагалі зашибісь. Щоб буде видно, що він кинув ці патрони, якщо вони потім не повитягують карти пам'яті. А вони ж можуть повитягувати, то такі товариші. Понімаєте? Тоді ви хоч докажете, що вас просто підставили. А так не доказуємо. Вам любий адвокат скаже, не докажеш ти, що це не твоє. Він кинув там патрони, жменьку, там 3-4 патрони від пістолету кинув, їх і не видно. А другий поліз, а ось у вас під тим самим патрони, ага, ви зброю перевозили, це патрони розсипались. І все. Все. Так, ну це так, як воно повинно бути. Далі. Підемо далі. Так. Тобто отакого бути неможливо. Не може поліцейський витягувати ваш бардачок, висипати так, ковирятися в ньому. Понятно. Цього допускати не можна. Підемо далі. Надати транспортний засіб. Кому ви, як водій, повинні зобов'язані надати свій транспортний засіб? Це поліцейським та працівникам охорони здоров'я для доставки осіб, які потребують екстреної швидкої медичної допомоги. Зараз я вам розкажу. Вас дійсно може зупинити поліцейський, там будете їхати, а там якесь ДТП. Вас зупиняє поліцейський з працівником охорони здоров'я, якимсь, ну, лікар якийсь їхав, наприклад. Зупинилися ви. Він каже, треба швиденько доставити ось те саме. Людина попала в ДТП, пошкоджена, треба доставити до. Медичної якоїсь тої самої. Ну, больниця або госпіталь. От. Ви не маєте права відмовити. Я потім час трошки спочатку це прочитаю, а потім розкажу ваші дії.
Далі, друге, поліцейським для виконання непередбачених невідкладних службових обов'язків, пов'язаних з переслідуванням правопорушників, а також доставкою їх до органів Національної поліції. Також зупинив вас, відчинив ваші двері, відстебився, перелазив на сусіднє крісло, сам сідав за кермо і погнався за кимось. Ви нічого не можете зробити. Єдине, що я зараз розповім. І також третє, для транспортування пошкоджених транспортних засобів. Але для транспортування залучаються лише вантажівки. Але ж вантажівки також приватні. Вони ж також приватні. Ну і останній, водій з інвалідністю може відступати від вимог дорожніх знаків 3.1, 3.2, 3.35, 3.36, 3.37, 3.38, а також знака 3.34 з табличкою 7.18 під ним. Тепер по порядку. Знаєте, у нас така страна, у нас пишуть закони, а під ці закони не підводять базу. Що це значить? Розкажу. Тобто, от є закон, ви повинні дати, надати свій автомобіль працівнику поліції для того, щоб постраждалого доставити до медичної, до больниці там, або до того. Але бази під це не підвели. Поліцейському для того, щоб він переслідував, також не підвели. Це у фільмах, в американських, так? Поліцейський зупиняє машину, викидує прямо водія від машини, витягує, сідак плига за руль, поїхав, там бахнув, там бах-бах, розхекав машину, все, зашибісь, він цар. Догнав якогось правопорушника, молодець. А департамент поліції виплатив за цю машину. У нас такого нема. Поліцейські знають, що у нас бази нема, тому він ніколи не зупиниться, не зупини вас, для того, щоб положити окровавлене тіло до вас на заднє сидіння. А якщо таке станеться, ваші дії, обов'язково кажіть, щоб з вами поїхав лікар, бо вам дурно від запаху крові або від кольору крові. Вам стає дурно, вам може стати гидко за кермом. Тому лікар повинен бути з ним. Чому? Розкажу. Коли ви доставите в медичний заклад цього потерпілого, там також є поліцейський. Вас першого заарештують, будуть казати, що це ви його збили і привезли його сюди. Щоб цього не сталося, лікар це підтверджує, що це з ДТП. По-перше. По-друге, якщо вам дійсно стане гидко, то він хоч щось зробить таким чином, щоб ви зупинилися. От. Далі ваші дії. Ну, перед тим, як кудись когось вести, ви повинні записати всі дані поліцейського. Усі дані. Фамілія, ім'я, по батьку, ну, право дорожнього руху почитайте, там все. Номер посвідчення, ким коли воно видано, звання поліцейського, ну, коротше, все оце. Повинні обов'язково записати. От. Чому? Ваші дії, ви це тіло окровавлене забрали, далі їдете на офіційне СТО. Що таке офіційне СТО? Розповідаю. О, давайте отак, щоб ви побачите. Сидіння у крові, а це після хімчистки. От. Що значить офіційне СТО? Ну, наприклад, СТО Тойота, наприклад, Солі Плюс. Отакі великі СТО. Зразу кажу, треба робити буде хімчистку салону. Це дорого. На таких СТО це дорого. Але такі СТО дають наряд замовлення. Це офіційна бумага на проведення якихось робіт з вашою машиною. Це всією офіційною бумагою, коли ви поставили свою машинку на роботу з хімчистки, дзвонити, сідати в таксі, там, або товариша когось викликаєте, щоб він забрав вас від тіля. Їдете додому, ви дзвоните домашньому лікарю. Зараз у всіх це є. Розказуєте ситуацію, і як ви повинні поводитися. І якщо це нормальний лікар, він вам скаже, вам гидко, викликайте швидку. Чому? Тому що виклик фіксується.
Приїжджа швидка, подивилися, вам дійсно рідко, тому що надивилися, напридумували собі. Вам дійсно, вони щось зробили, якийсь укольчик зробили, там, чи таблетку, чи що, поїхали. Потім лікар вам ще скаже, що зробити, ви послухайте, тому що вам це пригодиться для чого? Для того, що коли ви отримаєте обратну машину і наряд замовлення, з цією бумагою ви поїдете в суд. І на оцього поліцейського з лікарем подасте заяву у суд на відшкодування коштів за моральні і за матеріальні збитки. За моральні і за матеріальні збитки. За матеріальні збитки по цьому наряду замовлення, а за моральні вони піднімуть виклики, всі ваші виклики з швидкої допомоги після того, як ви відвезли це тіло. Ви загубили кучу здоров'я від цього. Ви не повинні своїм здоров'ям платити за щось. Якщо за кордоном за це все платить департамент поліції, то у нас департамент поліції сказав: ребята, до свидання, у нас нема, не одрегульовано нічого. Тому якщо ти поліцейський зупини, то будеш відшкодувати з свого карману. Вони це знають. Зараз, так як при Радянському Союзі, по 25 копійок в місяць не вийде. Зараз судебні пристави приходять, описали все майно. Ти кричиш, та це ж не моя квартира, це тещина квартира. Ти тут прописаний, да. У вас скільки тут прописано? П'ятеро. Оце майно поділиться на 5 чоловіків, на 5 людей, на 5 душ. І одну частину ми заберемо. Зразу ставиться під арешт. Гараж, машина, лодка, якщо вона є у вас, катер який-небудь, там, да, наприклад, дача, все ставиться під арешт. От тут живете з тещою, з тестем, у них є дача під арешт, тому що там частина ваша. Є гараж під арешт, все описується, і ви прийдете, за який час ви можете відшкодувати ці гроші. От такої. Якщо ви кажете, там, ну, через рік, півтора-два, а потерпівши каже, ні, мені це не устраює. Він каже, ізвиніть, будь ласка, ми все продаємо оце з торгу. З торгу. І хто за що купить, знаєте, те й куплять. А стелі вертаємо вам. От таким чином. Зараз не побалуєш. І це вже, кстати, давно. Це ще до війни було. Тому поліцейські це знають. І на це ніколи не підуть. Вони будуть чекати швидку допомогу, але не зупинять вас і не засунуть туди окровавлене тіло. Бо воно йому дуже дорого вийде. По-перше, ми теж не дурні. І ми не повинні свій час гаяти на те, щоб машина, вона двоє-троє суток пробуде на хімчистці, поки салон висохне. Ні собі чого. А ви ж теж щось при цьому, а ну на таксі гроші тратити, коли сидите. Машина, вона ж гроші заробляє. А хто вам повинен це вернути? Звісно, цей поліцейський. Він це знає. Він знає, що ви відшкодуєте це. Понімаєте? Тому він вас не зупинить. Але закон є. І якщо зупинив і сказав, ви не маєте права відмовити і положити це окровавлене тіло. Але як далі робити, я вам сказав. Те саме стосується і якщо треба когось доганяти. Ніколи він за ким не погониться на вашій машині. Якщо він її розіб'є, йому її прийдеться купити. Понимаєте? Навіть якщо подряпа там, ну, невеличкий там, то він її відремонтує і дасть вам. Понимаєте? Його заставлять це зробити. Або відшкодувати гроші на ремонт. А воно йому треба? Ну, втік порушники, втік, ладно, другим разом догоню. Ну, не вийшло. От таким чином. Але якщо зупинили, ну, вже діватися нікуди. Ми не можемо нічого робити, бо є закон. Закон є. Як після того робити, ви знаєте. От. А наряд замовлення, воно має примірно такий вигляд. Зараз покажу. Це ж. Ви саме розумієте. Ці п'ятна крові. Попробую вивести чим-то. Отакий вигляд має наряд замовлення. От такого плану. Так. Ну і останнє. Воно і тут ставиться печатка, підпис, печатка. Зверху ставиться, що це за СТО, там всі дані їхні, реквізити, все. Ну і останнє, що це водій з інвалідністю може відступати від вимог дорожніх знаків. 3.1. Рух заборонено.
під це знак водій з інвалідністю може рухатися. 3.2. Рух механічних транспортних засобів заборонено. Інвалідам під нього можна рухатися. Тобто все, що має двигун, під цей знак рухатися не може. Інваліди можуть. Далі стоянка заборонена, 3.35. Стоянка по непарним числам і по парним числам заборонена. Під ці знаки водій з інвалідністю може стояти. Зона 3.38 – це зона заборони стоянки. Під цей знак також може стояти. Але знак 3.34 – зупинка заборонена. Бачите, двічі перехрещений знак. Щоб їх не плутати. Один раз перечеркнутий знак, він дві букви «С». Як будто дві зеркальні букви «С». «С» – стоянка. Двічі перечеркнутий знак. Ну, у фізиці це лампочка, взагалі. А так «О» можна сказати. «О» – остановка. Ну, і зупинка. Двічі перехрещений – зупинка. Зупинка заборонена. Під цей знак інвалідам зупинятися не можна, крім тих випадків, коли під знаком є отака табличка, де намальований інвалід перехрещений, перечеркнутий. Бачите? Перечеркнутий інвалід – це ця табличка позначає «крім інвалідів». Тобто остановка заборонена, зупинка заборонена всім, крім інвалідів. Через 10 метрів праворуч. Отаким от чином ці знаки читаються. І інваліди ними користуються. Так. Питання. Якщо у вас є до мене питання, будь ласка, по сьогоднішній темі. Це половина теми, яку ми сьогодні з вами пройшли. Ребят, я чого? Питаю ваше питання, тому що ну, тут дійсно такі ситуації. Звісно, стараюся розказати так, щоб було понятно. Але все одно щось може бути не дуже понятним. І ви ж дивіться, я все одно це дам вам вивчати в домашньому завданні. І ви ж дивіться, це не все, що в правилах дорожнього руху написано. Коли будете читати, там ще багато чого буде написано. Так що, будь ласка, ви не пропускайте, бо воно таке потрібно. Ваговий контроль, там поліцейський може направити вас на медичне свідоцтвування. Понятно. Там ну, більш-менш понятно. Ну, можу зупинити і сказати, ой, ви знаєте, будь ласка, я вилучу ваше посвідчення. Ви медичний огляд пройдіть. Ну, ви ж розумієте, у вас уже ж років багатенько, ну 95, ну ви ж поймите, а ви керуєте машиною Лексусом та ще й з форсированим мотором. Ну ви ж поймите, нам страшно, ви коли їдете по дорозі отак, нам же страшно, поліцейські. Ви, будь ласка, пройдіть медичний огляд. І якщо все гаразд, ми вам вернемо ваші водійські посвідчення. Понимаете? Тобто, от таким чином вони можуть відправити вас на... Ну, якщо він побачить, що ви або під таким самим, під наркотиками, або під алкоголем. Так. Та ради Бога, Артур пише, передивимося цей урок. Та ради Бога, нема питання. От. Якщо є ще питання, ребят, задавайте, це ну, нормально. Бо якщо у вас нема питань, тоді будуть у мене питаннячки, ребятки. Їх, звісно, не дуже багатенько, але вони в мене будуть. От. Ну, хочеться вам позадавати трошечки. Трошечки, мало-мало питаннячків. От. Да, як мені подобається так. Жесть.
коли починаєш так, підготувався, все нормально. Потім бах, заходиш, а в тебе все навпаки. Як попало? Починаєш нагружати, що там ніфіга не рудиться. Обалдеть. Самое интересное, что перевезение вантажу. Ну ничего, перевезение вантажу. Господи. Так, ну зараз починаем. Зайшло, все нормально. От. Грузяться ваші питання. Ребят, дивіться, я що хочу, на що хочу звернути вашу увагу. Оце все зубрить не треба. Не треба, просто прочитайте. Воно все заповниться. Повірте мені, ви все це заповните. Це не те, що в одне вухо залетіло, в друге вилетіло. Повірте мені, я вам все закажу. А коли ви ще після цього відповідаєте по білетам, воно ще більше запоминається, те, що ви прослухали на уроці. От. Серйозно кажу. Це так кажеться, що Боже, скільки інформації, та-та-та-та. Це оце на початку, так от, оце таке обично на початку було. Повірте мені, після того, те саме, після того, як у нас пройде 3-4-5 років, ви вже подивитесь і скажете, та чепуха, вже і не кажеться так, що дуже багато інформації. Так, да, багатенько інформації, але коли ви от зараз послухали урок, да, а потім порахували білети. По цій темі або по попередній темі. От. І тоді вже воно не так кажеться, що дуже страшно там і так далі, не запомниш. Воно все запоминається, ви зразу розумієте, наскільки це все доволі легко запоминається. Доволі легко. Так, ну що? Ага, щось там ще. Теж, я вчора теж так думала, головне без паніки, якби собі щось розповів, ми прочитали, а потім, коли рішаєш бути, то все запам'ятовується. Да. Я ж вам кажу, воно все, вспоминається все, що я розказував, повірте мені. Я розказав, ви прочитали, доповнили до того, що я розказав, чогось. Почали рішати квитки екзаменаційні ці по темі. По темі, по тій же темі. І ви вже знаєте, про що йдеться мова, розумієте? Читаєте питання і вже розумієте, ага, о, це про то. Понятно? А тепер ось дивіться, зараз я ж кажу, воно не так уж сложно, як кажеться. От. Тепер дивіться, як ми будемо рішати білети. Я зараз на екран подам питання і відповіді. Ви в телеграмі, я зараз напишу як. Ви будете відповідати легко. Це перша цифра, це питання, номер, ну, перше питання, наприклад, буде перше, друге, третє, п'яте, так, да? А далі цифра відповіді. Це може бути, наприклад, 3. 1.3. І отак відсилаєте. Наприклад, 1.3. Тобто тут буде стояти хто, і напроти вашої фамілії буде стояти цифра 1.3. Тобто питання 1. А відповідь правильно 3. Підкажіть, будь ласка, права, я обов'язаний називати поліцейському руки або можу показувати в своїх руках. Ну, тут, розумієте, тут ви інтересно питання хорошо поставили. Взагалі не сказано, що ви повинні не давати йому. Понимаєте, потребуванню поліцейського ви повинні дати йому ці права. Але якщо вони у вас у електронному вигляді, ви можете їх просто показати. Опять же ж таки, цей поліцейський, там же, де ваші у електронному вигляді водійське посвідчення, там буде відміточка для сканера. Він сканером тільки щок, і він вже бачить, хто ви і що ви. Понятно? Наскільки я розумію, як вони це роблять. От. А взагалі по правилам дорожнього руху
Якщо є такі моменти, коли поліція з планшетом перевіряє подлинність ваших прав, якщо ви їх купили, буде видно зразу. Ну, по-перше, ребята, зараз купити права неможливо. Це якщо ви 20 років назад купляли права, то воно покаже, що ви їх купляли. Ну, по-перше, вони будуть у вас ламіновані. От. І воно покаже, що ви їх купляли. Їх в базі нема. Всі останні водійські посвідчення, які були раніше отримані як положено по закону, тобто ви ж думаєте, це вам виписали водійське посвідчення? Ні, там куча кіпа бумаг лягла в архів. Оці архіви вони всі підняли і оцифрували, все загнали в базу. Тобто, починаючи з 80-го року, по-моєму, з 80-го, може, навіть і раніше, все загнали в базу. От. Довго заганяли, скажу чесно, довго вони його заганяли, але все позаганяли. Якщо десь купляв хтось права і вовремя не поміняв їх, щоб вони у них засвітилися там десь, то тоді все, аля-олю, пока-пока. Зараз права, водійське посвідчення купити не можна. Його просто вам не випишуть ніяк. По-перше, цей пластик, він зв'язаний з базою даних. Його не можна вставити в машину і отут ручну набрати. Немає з чого набирати. В комп'ютер не можеш ти зайти, навіть поліцейські, воно база зацифрована на Київ. Вони знають тільки комбінацію клавіш для того, щоб дати змогу вам відповідати, а потім дати змогу вибити вам водійське посвідчення. Тому що ви по базі пройшли теоретичний іспит, практичний іспит. От. А самостійно поставити туди карточку і написати, що машина повинна зробити, вони не можуть. Бо всі комп'ютери у них зав'язані. Якщо він десь щось почне печатати, не те, що треба, зразу в Києві, а там сидять дяді серйозні, вони зразу спочатку позвонять, скажуть, а ну-ка, ребятка, не балуйтесь. А можуть і не позвонити, а позвонити зразу в ОСБ, і прийдуть уже другі дяді в погонах, які зразу чолк наручники, вони ж не поліцейські тепер. Вони не поліцейські. І не міліція, не поліція. Вони такі самі вільні, як і ми. Просто працюють там, де й раніше працювали. Раніше це називалося ДАІ, а тепер ТСТЦ. І все. Вони раніше були військово зобов'язані, ну, тобто, як і поліцейські. А зараз вони ніхто. От. Ну як? Вони то хто? Вони дуже грамотні люди, звісно, там сидять, вони ви самі побачите, вони на іспитах, вони все чітко знають. Це коли я прийшов в 97-му році, вони не дуже багато правил дорожнього руху знали. І білети відповідали вони теж не дуже добре. Зараз, я вас умоляю, вони там такі накручені, що я в шокі. Серйозно. І правила дорожнього руху вони знають. Та покруче нас. Якщо раніше вони у нас питали, що як оце, а як оце, то зараз вже нічого не питають, вони саме все чітко знають. І підходиш, починаєш балакати, розумієш, що йолки-палки, навіть ти викладач. І теж вже таке, вже скоро 15 років, як викладач. І дивлюся, ребята натягнули сильно, дуже хорошо підготувалися. Так, ладно, це все полеміка. Це ви мені спеціально забалакуєте, щоб менше відповідати по білетам? Ай-яй-яй-яй. Так, ладно, увага на екран. Питання номер один. Увага на екран. Помните, да, як відповідати? А отакої от. Уряв. І понеслась.
Наташ, что там, зайка моя? Да нет, я выключил микрофон. Да, кушал, кушал, я покормил. Так, а що так слабенько? Нас наче ж побільше. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, ну ладно. Так, ребяточки, правильна відповідь тут на ці питання, відповідь номер 5. Чому? Чому? Дивіться, хтось написав 3, хтось написав 2. Тому що і 3, і 2, вони підлягають під термін прилеглої території. Понятно? А правильна все-таки відповіді 2 і 3. Понятно? Отаким чином. Тобто цифра 5. Отут хто написав просто 5, будь ласка, напишіть 1-5, що це перше питання. Тому що буде друге питання і відповідь 2, наприклад, буде, або 3 буде неправильно, а ви напишете 2. Понимаю, я не буду розуміти, що 2 це питання, а де відповідь. Понимаєте? Тому що це хто написав по одній цифрі. Ну, я не розумію, Таталя написала 2. Що таке 2? Це питання 2 чи це відповідь 2? Понятно, да? Просто тире поставте, да і все. Хорошо, увага на екран. Питання номер 2. Ось воно. Да, ще хотів на що звернути вашу увагу, ребят. Білети будуть і як на українській, так і на російській мові. Ну, я скажу, може це свого честь мого характеру, але я хочу, щоб ви змогли відповідати як на тій, так і на тій мові. Щоб вас не заганяли за можайський світофор. Понятно? От. Щоб вам було без різниці, на якій мові вони написані.
Так. Марія Коваленко, ви поставили цифру 5. Це відповідь на перше питання чи відповідь на друге питання? Не пойму я. Воно там і на тому є відповіді такі. Бо непонятно дуже. Так, ребятки, правильна відповідь, відповідь 5. Тут, на другому питанні, правильна відповідь 5. Пішохідним переходом вважається ділянка проїзної частини або інженерна споруда, призначена для руху пішоходів через дорогу, межі якої за відсутності дорожньої розмітки визначаються відстанню між дорожніми знаками. Тобто стоять дорожні знаки з одного боку дороги і з другого боку дороги. Між ними відстань, оце і є пішохідний перехід. Далі, відстань між пішохідними світлофорами. Це так же само, обично на цих же стовпчиках, де стоять дорожні знаки, там же стоять і світлофори пішохідні. Далі, шириною тротуарів або узбіч на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки. Відстань між краями проїзної частини, а як? Ну, якщо ми рухаємось по дорозі, наприклад, де подібне перехрестя, да? У нас, наприклад, ми рухаємось по дорозі, де тільки по одній смузі руху в кожному напрямку. А коли виїжджаємо, ми їдемо з ножки, букви Т, з ножки йдемо. Виїжджаємо на перехрестя, а там три смуги руху в одну сторону і три смуги руху у другу сторону. Як можна оцю ширину від бордюра до бордюру, 6 смуг, поставити як пішохідний перехід, наприклад. Ну, це ж неправильно, правильно? Тому третє, це так, скажімо так, це аби нас заплутати. Ну, вони тут всі білети почитають, і я вам скажу, оці питання, вони всі такі закручені, і відповіді такі ж самі. А відповіді ще й дурні бувають. Так що правильна відповідь, відповідь 5. Нічого страшного. Далі, питання номер 3. О, як? Хто сьогодні там задавав питання? Ось воно. Спеціально його поставив. Але бачите, я ж знаю, що ви вже його те саме рішали, і ви вже знаєте, яка відповідь правильна. Тобто вам уже буде легше. А хто не відповідав ще, ну, трошки складніше буде, але також нескладне питання. Так, ну подивимося, що ми тут на. Слушайте, молодці, молодці. Марія Коваленко. Один. А що таке? А, ну, це ви так рішили відповідь. Ну, ставте ради Бога. Правильна відповідь, відповідь 3. Молодці. Чітенько відповіли. Питання номер 4. Увага на екран.
дивимося. Так. Так, правильна відповідь 3. Марій, не можна писати всі. Треба писати цифру, яку ви вважаєте вірною. Тут же бачите, відповіді йдуть 1, 2, 3, 4. Ми пишемо 4. Це той самий питання четверте. А відповідь все так не можна писати. Ви, будь ласка, ісправте і напишіть місто все, напишіть, яку цифру ви хочете вважати правильною. Відповіді. О, молодець. Оце правильно. Правильна відповідь. Відповідь 3. Молодці. Хорошо. Наступне питання. Питання номер 5. Увага на екран. Та що ж це таке? Так, правильна відповідь, відповідь 1. Молодці. Хорошо. Ну, давайте ще одне питання на сьогодні. Питання номер 6. Ой, як.
Так, ну давайте зараз ще раз почитаємо, уважно читаємо питання. Обмежена оглядовість – це видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена. Чим може бути обмежена видимість дороги в напрямку руху? Геометричними параметрами дороги – може? Може. Придорожніми інженерними спорудженнями – може. Насадженнями та іншими об'єктами. Ну, наприклад, на повороті дерева ростуть, і ми не бачимо, що за поворотом. Може бути? Може. Тепер, погодними явищами, такими як дощ, снігопад і туман, це недостатня видимість. Погодні явища, дощ, туман, снігопад, це недостатня видимість. Але це не обмежена оглядовість. І правильна відповідь тут 5. Правильна відповідь тут 5. Тільки дві перших відповіді вірні. Погодні явища ніяк не відносяться до обмеженої оглядовості, тільки як недостатні видимості. Юля, 4 це що, це відповідь чи це питання номер 4? Тут Юля Тимченко написала. Однофамільця. Вот. Правильна відповідь тут 5. Так що, ну, бачите, тут трошечки, я ж кажу, вони тут хитро так зробили. Юль, є ці що, напишіть мені, бо я не поняв, що ви сказали, бо в мене відключені навушники. Десь там стоїть динамік, він не дуже добрий, десь в самому комп'ютері. Він тут хрипить такий, мабуть, чули таке, що попало. Я нічого не зрозумів, що ви сказали. Якщо можна, напишіть краще у телеграмі. Будь ласка. А, то була відповідь неправильна. Ну, ви, якщо вам не важко, будь ласка, пишіть спочатку, пишіть питання, цифру питання, як я писав, ну давайте ще раз я напишу для всіх, щоб було понятно. Дивіться. От. Один, наприклад, тире 5. Наприклад. Да? Далі пишу. Цифра номер 1 тире. Це питання. А цифра 5 відповідь. Ну, отак от. От. Так. Так. Ну, питання до мене, якщо є, будь ласка. Є якісь ще питання є? Я поняв. Ну, це так, на всяк випадок. Діло в тому, що трохи підтормажує інтернет. Я не знаю, чому то вечором таке чепуха складається. Ладно, пишу домашнє завдання, ви тоді подумайте, може якісь питання ще будуть по правилам або по білетам. У мене ще багато тут питань по цій темі. От. Так що дивіться, пишіть, завтра будемо трошки рішати. Так, пишу домашнє завдання. ДЗ. Прочитати. Пункт номер 2. До підпункту номер 2-8. 2-9. Далі пишу білети. Білети. От так.
Оце домашнє завдання. Зараз я його закріплю. От, оце домашнє завдання. Ну що, ребята, якщо на сьогодні до мене питань більше немає, будемо закінчувати тоді наш урок. Всім доброго, гарного, тихого вечора. Завтра гарного дня. Всіх чекаю о 18:30 до мене на урок. А сьогодні всім спокійної ночі, до побачення, до завтра.